Ну, справді були протести, і я би взагалі з цього огляду не дивився на це призначення. Воно мене абсолютно не дивує, тому що я так це говорю скрушно, на превеликий жаль. Оці два світи, українська влада і Україна, ну, українська, то так беремо лапки, чи як, і Україна, суспільство, оця реальність, в якій ми живемо, це є два світи, які не перетинаються, вони, тобто, це неможливо ніяк там ні застрибнути, ні достукатися, нічого. Ті бідні діти, які рік тому ще, ну так, це ж рік тому були найбільші протести, тримали плакати проти Шкарлета. Ну, моє улюблене словосполучення останніх місяців дуже просте. Ну і що? І це до всього можна сказати. Ну і що ФОПи? Ну і що медики? Тобто наша реакція нуль. Ну і що освітяни? Тобто, розумієте, цей світ, світ істеблішменту, який повністю зациклений лише на обслуговування себе, абсолютно ніяк не заземлений на наше з вами життя. І я постійно це повторюю, це просто не може, може не всі розуміють. Це ще раз доводить, сьогоднішнє призначення вкотре доводить, що політичні методи впливу на цю зелену шоблу не працюють. І я би казав лише про неполітичні методи. І тут ми, напевно, будемо говорити про той також знаковий якийсь певний здвиг, який зараз ми спостерігаємо. Ви це назвали податковий майдан. Я не люблю такі прикметники там додавати до Майдану. Революція Гідності ще також починали з студентського майдану, а потім стало. Але, ну, власне, про це я теж скажу. Тобто я хотів би, аби наші там глядачі чи просто свідомі громадяни для себе нарешті зрозуміли, що прямого способу досягнути змін у владі в політичний спосіб вони не можуть. Ця країна є наглухо задраєна від них. Ця влада є абсолютно знеструмлена оцими, розумієте, нейронами, які не працюють від суспільства. Це є два паралельні світи. На цьому треба просто поставити хрест і забути. Ми повинні говорити лише про неполітичні способи впливу, тиску, зміни і так далі. Ну, давайте для початку запитання від наших глядачів. Володимир запитує, бачите, ви любите підглядати, бо я б навіть вбивала. Як подолати олігархічний устрій України? Чи не керує Україною IT-майдан сьогодні? Боже, ну, завжди питання до мене спрямовуються на такі, які треба відповідати не одну рекламну паузу, а цілий ефір. Ну, на превеликий жаль, олігархи зробили віртуозну підміну понять. Вони поставили знак дорівнює між собою і українською державою. Тому знищити олігархат, на мій погляд, можна лише тоді, коли підняти руку на українську державу, яку вони підпорядкували собі. Для того потрібно просто мати громадянську мужність визнати, що, ну, ми повинні вчиняти дуже жорсткі дії не з якимось класом конкретним, а з цілою державною машиною, яка є однозначно олігархічною, це одне і те саме. Пане Остапе, а оці дії на Майдані, це, як ви думаєте, олігархічний наслідок, те, що людей б'ють? Ну, система захищається. Її сила, її міць і її зуби полягають в тому, що вона завжди буде захищатися до останнього свого кігтя. Тому, повірте, прості люди, ФОПи, все дрібне, а для них дрібний бізнес, він навіть і має слово таке «дрібний». Знаєте, вони так і ставляться, як до чогось дрібного. Вони будуть за рахунок цього лише самостверджуватися і захищатися до останнього. Я після попередньої революції я мав таку необережність якось прогнозувати, що наступний будь-який протестний здвиг буде розстріляний і розбитий оцими людьми, які прийшли до посад після Революції Гідності. Це не будуть беркути Януковича. Це будуть беркути зразка 2020 року. І це теж треба розуміти, і це новий виклик. Ну, але я думаю, що нам до цього вже, знаєте, не звикати, на жаль. Не звикати, але як з цим боротися? Ну, я не буду зараз говорити. Я не політик. Я би міг говорити, але мої рецепти не сподобаються нікому. Треба собі на горло наступити. І убити в собі
ілюзію. Ілюзію нібито у вас є держава, у вас є антидержава. Це термін такий. Антидержава. Її треба валити по повній і не боятися. Ну, але, звичайно, це тут треба поставити двокрапку і ще цілу годину розказувати, що я маю на увазі, але і часу нема, та й зрештою це така об'ємна тема, що ми втонемо. Що я побачив, на чому, власне, за вашу дозволу я хочу проакцентувати, тому що, як на мене, це дуже важливо і знаково. По-перше, у нас, якщо ви пам'ятаєте, ніколи не було економічних майданів. Усі наші революції завжди були дуже концептуальні, світоглядні, гуманітарні, з дуже абстрактними, але сильними, наскрізними ідеями. У нас ніколи не було якогось сильного протесту за соціально-економічну складову. Вона завжди висміювалася. До цього завжди так ставилося, що, мовляв, неважливо, що ви там за палку ковбаси, за холодильник не думаєте, треба думати про високе. Ну, я не хочу гіперболізувати, але завжди таке зневажливе ставлення було. А я натомість завжди собі ставив запитання, чи будемо ми нарешті протестувати не тоді, коли в нас крадуть мрію, як в 2013 році, європейську мрію вкрали, і тому пішов протест. А коли ми почнемо протестувати, коли в нас крадуть гривні? Один з німецьких філософів початку століття, коли побував в Україні, він українців дуже метафорично і красиво, навіть поетично, описав як замріяні янголи про весь народ. Ось таке спостереження, така метафора, такий красивий епітет, образ. А я завжди себе питав, а коли ті замріяні янголи нарешті візьмуть в руки калькулятор і порахують, скільки в них вкрали мільярдів доларів під носом, поки вони замріяно дивилися на небо і слухали, як їм жайворонки співають на їхньому болоті. Тому, знаєте, я би не протиставляв оцю соціально-економічну складову. Ми маємо зараз прецедент 20-го року, коли основою і першою рефлекторною базою майбутнього, я про це ще скажу, гіпотетичного протесту, є, власне, не якась абстрактна ідея, візія, рух, мрія, бажання, а дуже предметні соціально-економічні моменти. І цього не треба боятися. Я би казав, що це лише доповнює. Другий момент. Найсильніші війни завжди, війни не в мілітарному сенсі там зі стрілялками, а, власне, війни як протистояння. Це є класові війни. Панове, те, що ми побачили на екранах, і те, що я бачу зараз, у нас є абсолютно всі ознаки, і старий бородатий теоретик Маркс трошки був правий ще тоді, класи існують досі, ми живемо в класових суспільствах, як би ми там їх не назвали, у нас є всі ознаки класової війни. Цього теж боятися не треба. Великий, крупний бізнес, а він не є бізнесом. Тому що олігархат не заробляє гроші. Він їх краде. Це відмінність від бізнесу. Це є повністю війна на знищення отого навіть не ФОПа, тому що це просто фізична особа, а на цілий клас отих святих, самозайнятих людей, які не ходять ні до бюджету, ні до державних посад, які самі на себе заробляють і ще дають іншим заробити. І дійсно, як пані Оксана сказала, і ще монопольно розбивають велику олігархічну змову під назвою псевдоукраїнська псевдоекономіка. Тому оцю класовість також не треба відкидати. Це добре, аби в Україні нарешті розпочалася зворотна війна. Війна дрібного, самозайнятого населення проти крупних олігархів, які мають свої влади, свої уряди, свої війська, свої беркути, свої міністри і свої партії. Третій момент, який я теж хочу сказати, тому що він тут мені теж бачиться дуже важливим. А вперше за останній рік ми побачили сильний протест, власне, виборця Зеленського. Про це пан Барна теж обмовився, я цю думку хочу теж підхопити. Дійсно, два тижні тому оцей лідер оцього руху всього «Сейф-ФОП», Сергій Доротич був у мене в гостях на ефірі, і він відкрито визнав, так, я голосував за Зеленського, він каже, і ми всі ФОПи проголосували. Вони повелися,
що це низькоросле непорозуміння, їм пообіцяло. Бізнес маленький, ми маленьких трогати не будемо. Маленький бізнес повірив словам якогось, розумієте, пігмея і повалив за нього проголосувати. Вибачте, а це є мільйон голосів. Ну, може, не всі, але мільйон буде. Так от, власне, те, що я бачу, і це дуже добре, що починає протестувати, власне, вибори Зеленського. Тому що весь рік ми бачили дурного, тупого, глухого виборця Зеленського, який ніяк не хотів брати політичну відповідальність за те, що вони нагадили всій країні рік тому, на себе. Тут ми бачимо уже перші паростки, що вибори Зеленського починає розуміти, що його намахали, що лох – це не той 42, а всі мільйони. І це є дуже добре. Нам треба, навпаки, їм допомогти. І, власне, це останнє, що я хочу сказати. Я не хочу, аби це закінчилося просто податковим майданом і так називалося. Розумієте? Якщо не підтримати здвиг самозайнятих людей, які з простягнутою рукою не ходять до держави, якщо їх просто хоча б морально не якось не посприяти їм, то ми можемо на собі ставити фактично якийсь хрест на свою власній національній солідарності. Тому що жоден локальний протест не має жодного успіху в Україні. Окремо медики – до побачення, окремо ФОПи – до побачення, окремо освітяни – до побачення. Це колись мусить зійтись на єдину вимогу. І ця вимога має бути політична. Не за кожен за свою галузь. А єдина вимога – геть президента України Володимира Олександровича Зеленського. Це має бути політична вимога про зміну влади, а не про задоволення своєї маленької там потреби в частині податкового законодавства. От коли це станеться, тоді ми не будемо мати пшик. Тому що дійсно, я то останнє точно скажу, Ростислав правильно каже, кинули кістку, створили бучу, зараз великий кінь в пальто під Новий рік вийде, скаже, ви знаєте, дорогі маленькі там, ФОПи, я вас услышав. І все. І він таким барським жестом, він зніме цю проблему і собі плюс 3% до рейтингу чи 5. Да, слухайте, отакі фіглі-міглі з людьми, це можна собі дозволяти лише нікчемні, якісь взагалі примітивні, навіть не політики, а не знати хто. І я би дуже просив на це не вестися. Я би навпаки казав використати оцю нагоду для підняття градусу і політично поставити цей протест. Не просто як протест за якийсь там кому в якомусь законі про ФОПи, а політичний протест про зміну влади, яка себе дискредитувала, яка вдається до януковичських методів розгонів, яка бреше, яка не виконує свій обіцянок, яка. І там список можна продовжувати на кілька. Я сиджу, а напроти мене от на цьому боковому екрані бюджет виживання, то я би це перейменував на бюджет вимирання. Вездихування знизу. Вимирання. І процвітання вверху. Якщо ви просто... Тут бюджет – це завжди дуже нудна тема. Тому що люди вважають, що це якісь купа нулів, мільярди, мільйони. Там, їхня мінімалка як лишиться, так лишиться. Пенсія але поза тим треба зробити, просто треба дві таблички собі. Кому додавали, від кого відняли. І робити висновки про пріоритет. Наша країна – це є держава топ-чиновників і топ-силовиків. У нас є лише дві цінності для них, для цієї влади. Це перо, яке підписує розтрату там сотні мільярдів, і поліцейська та біта, яка буде захищати того, хто підписує цю розтрату багатьох мільярдів, від таких жіночок, яка без ока залишилася. Оце і є цінності цієї конкретно влади. І другий момент, який теж треба зрозуміти по бюджету, тому що це, прошу зрозуміти, це є наші з вами гроші. Ви бачили багатомільярдні суми, купа нулів. Наша країна є супербагата. 36 мільярдів було на 6 фірм, які закатали в асфальт півкраїни. Відкат 30%, множте калькулятори в руки, і ви можете собі зрозуміти, що тільки на великому крадівництві до 10 мільярдів могло попливти. Ця країна є супербагата, якщо правильно розподіляти те, що вона збирає.
І все. І тут треба в це все вперти. Тому я кажу, дорогі мої янголи замріяні, так, висловлюючись мовою того німецького філософа, то може нарешті взяти не лише калькулятор в руки, але й добру сокиру і зарубати того кабана, який бігає по цьому скотному двору, всіх витоптує, тому що ця система, я чому в нашій перерві назвав це антидержавою, це не є образливо для того, у чому ми живемо. Це просто термін такий. Це є набір механізмів, які працюють проти громадянина, за рахунок громадянина, паразитуючи на народу, лише для єдиної цілі – процвітання, збагачення правлячої навіть не класу, а касти недоторканної. Тому що плюс 3 мільярди для Авакова означають, що він виведе вам всіх беркутів, які були, і дасть по голові кожному, хто свою ручку підніме на наших власімущих. Тому треба робити, панове, висновки. І треба нарешті вже у себе знімати оці якісь окуляри про те, що от якось там воно буде. Воно вже доходить до такої степені, коли визиск владою свого власного народу і країни підходить вже просто до органічного плінтусного рівня. І це вже зазикнули на базові фізіологічні потреби людини. І це вже виклик. То або вони, перепрошую, або ми. Я сиджу і торжествую, тому що останні 15 хвилин я чую такий розширений переказ того самого, що я рівно 2 чи 3 тижні тому говорив у цій студії, коли щойно відбулися закінчення виборів. Пам'ятаєте цю розмову? Майже в такому самому складі. І хочу вам наголосити, що копірайт на словосполучення «антимерська коаліція» належить мені. Це я придумав. Проти чого депутати трохи тоді казали, ні, в нас буде конструктивна співпраця. Ну от пройшло 2 дні. Про Львівська. Я просто чекаю відповідь на просте питання. Ну, класно. Ну, з ким, шановні друзі, в ратуші хочуть конструктивну співпрацю шукати? З аферистом, фіглярем, махінатором, брехуном, шулером? Ви сідаєте грати карти з людиною, яка одну карту кине під стіл, а коли дойде, взагалі, будуть кранти, то як суддя Ігор Зварич, він половину карти з'їсти може. Це є така людина. Ви що, не знаєте, хто такий цей градоначальник? Він завжди працював тільки так, одноосібно, лише під своїх виконавців. Чому мультимільйонером може бути людина, яка 15 років на офіційній зарплаті там 30, 40, 50 тисяч надбавка. Бо жінка тому заробляє. Тому що доступ до бюджету. Гроші, шановні друзі, прокладочки в кожній статті. Тому і вилізає якісь там юристи на мільйон з освітянами, що куди. Тому вилізають ремонти туалету на 700 тисяч, потім то десь рубають. Тому вилізають всякі там консультативні послуги, які пізніше лягають отут во. І людина має можливість собі, знаєте, нормально жити, мати свій медіахолдинг, компостувати всі мозги, ну і так далі, і так далі. Тому я все ж таки би нарешті сказав, ну, просто прошу говорити прямо. Ми маємо клінч у Львівській міській раді. Тому що міський голова перший зіткнувся з ситуацією, що рада не його. Він не може провести жодне рішення. І я стверджую, що все ж таки, якщо він вас вважає, депутатський корпус, антимерською коаліцією, він так вважає, то може треба почати нею бути дійсно? Може треба просто почати процес множення на нуль великої проблемної людини, яка буде штопорити дуже багато процесів у Львові, і ця людина є міський голова. Я би казав, що зараз час ікс настає. І оцей пошук конструктивної співпраці – це самообман, або це є недомовка, за якою стоять намагання депутатських груп, за якими стоять їхні фінансисти, трошки полагодити свої справи, аби пізніше міський голова міг попідписувати їхні зацікавлені якісь питання. Тому треба, напевно, треба вийти на дуже гостру, серйозну розмову, що з цього якось треба виходити, або просто відкрити всі карти. І
сьогодні відбулася одна цікава подія, яку ми не можемо не оминути. Президент країни-агресора давав прес-конференцію, на якій також згадав про Україну. І цікаво почути вас, тому що... А я не чую, я не стежу, що там робиться в країні-агресора. Ну, одним словом, я вам коротко скажу. Володимир, пан Путін, назвемо його так, сказав, що він буде підтримувати Донбас, ЛНР і ДНР, і навіть готовий їх визнавати. А Росія не буде переглядати Мінські домовленості 2. Як має реагувати на це Україна і що нам це загрожує? Ну, я чесно кажучи, втомився стежити за цим, тому що це є, ну, мені здається, вже така патова ситуація. Ми ж всі розуміємо, що донбаська історія не має закінчення швидкого. Ні, Росія ніколи не перегляне свою позицію. І дивним чином, але ми ще досі чомусь не зрозуміли, що Росія хоче того самого, що і багато хто з українських патріотів, як би це не парадоксально звучало, а саме впихнути назад нам цей Донбас. Оця заява, я не чув цієї заяви про те, що вони готові навіть визнавати. І якщо це станеться, то, от, чесно кажучи, я навіть їм подякую. Тоді вже стане взагалі все зрозуміло. Тоді вже повністю ми зрозуміємо, яка їхня буде стратегія. Це навіть буде добре. Для України? Ну, це принаймні для чіткості ситуації, та? Тому що у нас дуже така якась дика ситуація, коли ми не контролюємо те, що вважаємо своїм, жодним чином не маючи можливості там, ну, навіть зайти на сантиметр, навпаки, ми відходимо. То такий статус-кво про визнання, він принаймні буде Росією. Він буде принаймні свідчити про якусь, ну, тимчасову, ну, скажімо так, ясність, що який статус ці регіони мають для наших агресорів. І це, ну, це завжди краще, ніж оця тягучка, тут жуйка, яка вже, здається, ніколи не закінчиться, таке враження. Пане Остапе, але чи має Україна якось на це реагувати? Я взагалі до теми Донбасу ставлюсь. Зараз от скажу щось не то, а потім будуть на мене ображатися наші люди. Ну, на превеликий жаль, це є оцей Мінськ, це все, це є просто такий зашморг, такий капкан, пастка для України, в який ми зайшли з Порошенком і досі не можемо вийти просто. Ну, і немає політичної волі не виходити, немає політичної волі визнавати деякі непопулярні речі. А саме, визнати неможливість реінтегрувати ці території. Тимчасово, чи зробити це якоюсь такою ідею фікс на майбутнє, це вже може бути загально національна дискусія, і сильні суспільства можуть про це говорити. У нас взагалі якийсь панічний страх говорити про це відверто. Не я чомусь стою на позиціях, що інколи треба просто подивитися дуже об'єктивно на ситуацію, зрозуміти, що ми маємо справу з країною, яка ніколи не віддає того, куди зайшла. Придністров'я вони зайшли 30 років тому, досі там. Ну і сказав сьогодні пан Путін, що вони не будуть звідти виводити війська. Грузію вони зайшли у 2008 році і досі не вийшли. Всюди, куди заходять ці сусіди, вони ніколи не виходять. З Кримом те саме, з Донбасом те саме. Тому, ну, треба просто або якось, ну, собі набратися хоробрості і зрозуміти, що ця територія є поки що нам недоступною, і треба якось будувати своє життя майбутнє з врахуванням цього факту, дуже сумного, тяжкого і трагічного. Ну, але це більше така розмова теоретична, тому що в нас є певний наратив, який він є, в принципі, правильний, а непопулярні якісь речі, вони завжди виглядають якось непатріотично. І я в цьому кілька разів вже пересвідчувався і багато разів, тому, ну, просто їх можна лише озвучувати, як на противагу до якоїсь такої лінії, яку то сліпо гнемо, не розуміючи, що її неможливо реалізувати. Ось такий клінч, такий патов.